В 90-х багато символізму. Для мене один з таких символів – це відключення світла, яке відбувалося і за графіком водночас, але водночас і навіть це не могли зробити так, щоб була якась систематичність, і воно відбувалося, коли як вийде. Тобто в кожного є і любов, і ненависть. Тобто тут нема такого чогось, що це абсолютно негативна або абсолютно позитивна книжка, а це поєднання і першого, і другого.